Інвестиції в освіту та нову українську школу – це одне з головних завдань Кабміну. Про це прем'єр-міністр сказав під час координаційної ради з питань реформи освіти. Цього року за стандартами НУШ навчатиметься 1 мільйон дітей, заявив Гройсман. І доручив прискорити підготовку до навчального року, зокрема подбати про матеріальне забезпечення шкіл та закладів профтехосвіти. Впровадження нової української школи дає можливість створити абсолютно нові якісні умови підготовки українських дітей. Наше з вами завдання в тому, щоб діти отримали якісну освіту, сучасну і були конкурентноздатні. Ми другий рік поспіль інвестуємо в сумі вже майже 7 мільярдів гривень на нове обладнання, на все те, що стосується сьогодні підготовки і навчання в новій українській школі.